святиню перед собою. І я знаю, що кожен з нас готувався до цього, щоб сьогодні участвувати в спомені смерті Сина нашого, Господа Ісуса Христа, і воздавати Йому славу. І Слово Боже каже в Євангелії Святого Івана, 6 розділ, 47 вірш. По правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Слава нашому Господу. Молимося і просимо благословіння на це наше служіння. Вічно живий наш Господь Ісус Христос. Алілуя тобі, Господі Боже. Амінь. Славляю тебе, Адонай, Цар Небесний, ти простив і сказав, що дитя твоє, небесним спокоєм наповнене серце від свідомості того, що Бог береже. Небесним спокоєм тебе за відкрите небо, за батьківське серце, за подвиг Христа, за те, що палата твоїх білосніжних вже скоро побачу Ісуса Христа, за те, що палата скоро побачу Ісуса Христа. Я не можу мовчати про подвиг Ісуса, і серця поряда заради житті, за те, що на вічність надію я маю, оболоняюся ми Спаситель тобі, за те, що надію я маю, поклоняюся низько, Спаситель тобі. Слава Богу! Слава Богу! Читаю Євангеліє від Матфія, 26 розділ. Читаю з 37 вірша. І взявши Петра і двох синів Заведєєвих, почав сумувати і тужити. Тоді він промовляє до них, обгорнена сумом смертельним, душа моя, залишіться тут і пильнуйте зі мною. І трохи далі пішов, впав він до ниць і молився до Бога. Сідайте, будь ласка. Дорога Церква Божа, сьогодні кожен із нас, прийшовши на це місце для того, щоб всім серцем, всією душою поклонитися перед нашим Господом. Сьогодні кожен із нас розуміє, наскільки відповідальне служіння, наскільки важливо, як ми до цього служіння готуємося. Я знаю, що ми перед такими служіннями по-особливому підходимо. Ми розуміємо відповідальність, ми розуміємо, що
Бог, контролюючи всім, Він бачить наше життя абсолютно кожного дня. Я думаю, що коли брат-пастор, він говорить нам про те, що буде на служіння, де ми хочемо мати участь в святині Господній, ми готуємось до того. Ми йдемо в постах, в молитвах, ми більше читаємо Боже Слово, розуміє те, що Бог хоче, щоб ми були учасниками в святині Божій, не на осуд собі. Так Слово Боже нас навчає, щоб ми провіряли себе, провіряли свій стан і свої відношення з нашим Господом. І тому я хотів би коротенько поділитись цим місцем Слова Божого, яке я прочитав, і ми будемо йти знову для того, щоб нам молитися. Ісус Христос перед своїми стражданнями, перед своєю смертю, Він, написано, в останній раз мав цю таємну вечерю своїми учнями. І вище, я не зачитував, але там говориться про те, що Він учням своїм говорить про те, що має статися. І учні, вони запевнюють Його, особливо Петро, про те, що вони готові йти з Ним навіть і на смерть. Що, щоб і не сталося, своїми словами передаю, що вони Його не залишать, що вони будуть йти з Ним до кінця. Але Ісус відкриває їм в дійсності те, що станеться. Що те, що вони думають, або так, як вони говорять, воно не буде. Що вони всі залишать Його. І той же самий Петро, який так сміливо говорить, що він не залишить, хоча б і всі, але він каже, що я не залишу. Але Ісус каже, що ти не тільки залишиш, ти відречешся. І так, далі написано в Слові Божому, що Він бере учнів Петра і ще двох із собою, іде для того, щоб молитися. І я зачитав оцей якраз вірш, я, можливо, на ньому більш зупинюсь, де 38-й вірш він промовляв до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте зі мною. Обгорнена сумом смертельним душа моя». Так говорить Ісус до своїх учнів. Іншими словами, Він ділиться з ними про свій стан. Тим самим Він говорить про те, що Він нуждається в молитві своїх учнів. Що йому потрібна поміч, як ходатайственна перед Отцем Небесним. Написано далі, що він пішов і молився до Отця свого. Але приходить назад і знаходить учнів, які спали. Друзі, брати і сестри, Ісус каже, що обгорнена сумом смертельним душа моя. Це говорило про його стан, наскільки тяжко в цей момент, в ці якраз часи було для Ісуса Христа. Взагалі, кожна людина або в долі людини зустрічаються різні періоди часу. Кожна людина в нас зустрічає яку-то скорб, переживання, трудності. І це, якби говоря про життя людини, людина не може відійти від того або уникнути від того. Ісус Христос, написано в Євангелії до Іоанна, Він говорив про те, що каже, звертаючись до учнів, що каже, русський переклад каже, в мірі будете мати скорбь. Але каже, мужайтеся, тому що я переміг мир, переміг цей світ. Ви будете мати це. Ви будете проходити через різні періоди в вашому житті.
Але ви повинні в тому укріплятись у вірі в Ісуса і в Отця Небесного, тому що я, каже, переміг цей світ. Іншими словами, уповаючи на мене, ви зможете проходити. І кожна людина в якійсь мірі більше чи менше вона проходить через трудності, через скорбі, через такі моменти, в яких вона просто має великий сум в своєму серці. Бувають вони, може, і незначні, знаєте, загубив роботу, людина переживає. Щось сталося не так, взагалі це є щось те, що є проти нашої волі. Або те, що це якраз сум, або ця скорбь, те, що ми не хотіли би, щоб воно приходило в наше життя. Але воно приходить, буває, в наше життя, навіть коли ми цього і не хочемо, і ми проходимо. Ми беремо в молитвах, йдемо до Господа з терпінням, проходимо через одне чи через інше. Це якби те, що постійно зустрічає, можливо, можна сказати, ця скорбь чи цей сум людину на протязі її життя. Але буває скорбь чи оце переживання, чи цей сум, про який говорить Ісус Христос, він набагато важчий, що його практично самому чоловікові не в силах пронести чи витримати. Буває, на сторінках Євангелії ми знаходимо деякі місця, де говориться про одну жінку, в якій помер єдиний її любимий син. Але я думаю, що ми можемо зрозуміти, наскільки велика ця скорбь, великий цей сум був цієї жінки. Але Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб повернути, щоб замість цієї скорбі, чи замість того суму, яку був в її житті, дати радість. Ми знаємо, в Євангелії знаходимо місця за Марію, Марфу, в яких так же само, яких любив дуже Ісус, помер брат. Це, казалось би, великі переживання, великі трудності прийшли в життя цієї сім'ї. Це був якраз той, який, можна сказати, кормив цю сім'ю, який заробляв, можливо, на прожиток, але так сталося, що він помер. І написано, що не тільки друзі, люди поприходили для того, щоб разом підтримати в таких тяжких моментах. Це є велике, це те, що саме більше може зрозуміти оцей період, який проходить людина, це наш Ісус Христос, це наш Отець. Ісус Христос, Він говорив, що, каже, в житті ви будете мати отакі періоди життя, будете мати ці скорбі, але ви, каже, мужайтеся, тому що я переміг світ, я переміг, руський переклад каже, мір. Друзі, але в цьому якраз випадку, де написано, Ісус Христос каже, що обгорнена сумом смертельним душа моя. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми, можливо, іще раз по-особливому звернули на це увагу. Це такий сум в Ісуса Христа був, що Він нуждався в ходатайственних молитвах перед Отцем Небесним у своїх учнях. Він каже, ви лишіться тут, але ви пильнуйте зі мною, а я буду молитися, відійшовши, написано, Він молився до Отця. Брати і сестри, в чому заключалась якраз оце смертельне сумом обгорнена душа? Друзі, брати і сестри, це не тому, що Ісус Христос боявся смерті. Це не тому, що Ісус Христос, Він, знаючи, написано, що Ісус, согласившись з волею Отця, Він прийшов на цю землю, знаючи від початку, що Його буде чекати. Він знав, який шлях Він буде проходити. Він знав, що в кінці буде і яка в Нього буде смерть. Він знав про це. І не цього Він боявся. Він не боявся того, що великі питки будуть, знущання з Нього,
будуть плювати йому в лице, будуть сміятися, і в кінці вони розіпнуть. Не цього боявся Ісус Христос. І не тому так тяжко йому було в цей момент. Друзі, брати і сестри, написано в Євангелії, перед тим, як Ісус входив в Єрусалим, він зупинився, і каже Слово Боже, він, подивившись на Єрусалим, він заплакав. І написано, він каже, що Єрусалим, Єрусалим, скільки раз я хотів вас зібрати, як пташка збирає своїх пташенят під крилля свої, але ви не захотіли. Брати і сестри, Єрусалим, Єрусалим, іншими словами, він говорив про стан, в якому знаходилися люди в той час. Він бачив, що ці люди, біля яких він був рядом, на протязі 33,5 років він приносив для них вістку спасіння. Він приносив, а якби, можна сказати, прийшов в тілі як так само, як і ті інші люди, для того, щоб, можливо, зроднити, для того, щоб стати тим, хто покаже дорогу до спасіння, як Спаситель і Іскупитель Ісус, він прийшов для того, але люди не впізнали. І оце саме більше, і саме сильніше, воно знаючи він долю Єрусалима, не долю того, що станеться з тим, з стінами Єрусалима, чи з економічною стороною того краю. Ні, але якраз серцями тих людей, що вони не впізнали, вони не прийняли в Ісусі як свого Спасителя, хоча він на протязі свого життя говорив їм про те, що має статися. Але саме важко Ісусу, дивлячись на те, що люди не впізнали в ньому, що та жертва, яка буде, вона отдана для спасіння для багатьох, вона буде надаремна. Що багато людей, вони не впізнають і не отдадуть своє життя для Господа. Ісус Христос, він сумував і настільки сильно, що він нуждався в помощі своїх або в молитвах своїх учнях. Друге, тому що він бачив, що дорога християн, вона буде нелегкою. Що написано в Слові Божому, каже, я посилаю вас, як тих ягнят серед вовків. Ми розуміємо, що таке ягня і що таке вовк. Але каже, що ви приймете силу. І після того написано, він послав, він дає силу Святого Духа. Друзі, брати і сестри, Ісус сумував, розуміє, який нелегкий шлях буде тим, хто послідує за ним. Він розумів, що тільки і в слові своєму він сказав, що ви каже, мужайтеся, хоча ти всі трудності вони будуть зустрічати. Ви каже, мужайтесь, ви кріпіться, тому що Ісус є на стороні вашій. Брати і сестри, Ісус Христос, він прийшов на цю землю, щоб кожному із нас відкрити спасіння. Я думаю, що кожен із нас, хто є на цьому місці, в молитовному домі, ми необрядово приходимо в служіння, друзі. Я знаю, що ми, знаючи або читаючи Слово Боже, ми розуміємо, що зробив раді мене Ісус Христос. Що зробив раді спасіння мого? Він віддав себе. Написано, що він сумував. Написано, що він молився перед Отцем за долю кожної з нас, браті і сестри, не ангелам, не Ісусу. Потрібно було це тільки сьогодні для кожної з нас. Тому ми щасливі і блажені, друзі, що для нас Ісус відкрився. І сьогодні ми прийшли нам в молитовний дім, щоб подякувати йому за це. І як я говорив, я вірю, що ми не обрядово приходимо, але ми приходимо для того, щоб звершати це служіння, так як Ісус сказав в своєму слові, аж поки він прийде. Друзі, перед нами буде молитва. І хотілося б, щоб ми оцінили, що Ісус робив раді мене. Молитва, яка йшла перед Отцем за кожного із нас, це говорить про те, як сильно він любить, як сильно він любив і продовжує любити кожного із нас, браття і сестри. Але Слово Боже каже, що ми провіряли себе. Слово Боже каже, щоб ми дивилися, в якому стані і в відношенні я знаходжуся сьогодні з моїм Господом. Хай Господь поможе нам провірити свій стан. Хай Господь дасть нам сьогодні силу ближче і ближче підійти до Нього, щоб
в Його благословенні нам також бути учасником і в цьому служінні. Йому хай буде слава. Амінь. Слава Ісусу Христу! В благоговінні вислухаємо стоячи Слово Господнє. Читаю перше післання святого апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, з 23 віршу по 25. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав:
Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Ви можете сісти на ваших місцях. Сьогодні особливо важливий недільний день. І особливість йому та, що ми можемо своїми устами в присутності нашого Господа Ісуса Христа віддати йому всю славу, хвалу і честь. І я вірю, що ми розуміємо, що він достойний цього. Алілуя, слава нашому Господу. І друге, ми маємо можливість від нього получити у своє життя, життя, яке він має для нас, життя вічне, життя, яке наповнене радістю, життя, яке наповнене славою для того, який викупив нас від гріха і смерті і подарував для нас надію на вічне життя. Ісус Христос достойний прийняти всю славу. Алілуя йому! Ми маємо можливість попрактикувати в сьогоднішній недільний день віддавати йому ту славу, яку віддають йому небожителі на небі. І це вони роблять постійно. Коли апостол Іоанн, він бачив це, і коли він подивився на тих, які стояли перед Богом, які поклонялись йому, тварини, старці, і які тримали чаші повні пахощів, а вони молитва святих. І нову пісню співають вони, промовляючи, ти достойний узяти цю чашу і розкрити печатки її, бо ти був заколений і кров'ю своєї ту викупив людей Богові з усякого племені і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі будуть царювати. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми можемо разом з тими, які прославляють йому, і прославляють його і співають цю нову пісню, ми можемо поклонятися нашому Господу. І дійсно, він достойний, тому що він викупив нас кров'ю своєю для себе, для вічного життя, і ми маємо це служіння. Служіння, яке ми називаємо «Вечеря Господня». І тема моєї проповіді – «Вечеря Господня». Дорогі друзі, це те, що заповідав для нас Ісус Христос. Це те, що ми робимо по можливості один раз у місяць по постанові по місцевої церкви. І як нам приємно стати перед нашим Господом і звершити ту заповідь, яку він заповідав для тих, які послідають його вченню. Ті, які будуть називатися християнами. Хоч, може, по-різному вона звершується в різних християнських деномінаціях. Але суть одна. Це постанова Ісуса Христа, не людська, не церкви. Це постанова для того, щоб люди згадували своє викуплення, яке звершив для нас Ісус Христос, пішовши на Голгофу. Там було звершене наше спасіння. Люди не могли себе спасти. Люди не могли щось зарадити для себе, для того, щоб примирити себе із вічним святим Богом. Це зробив Божий Син Ісус Христос.
Коли ми дивимось назад в своє минуле, ми бачимо, ким ми були. Коли ми дивимось в сьогоднішній день в своє життя, ми знаємо, ким ми є. І Слово Боже, апостол Іоанн говорить, ми не знаємо, що ми будемо, коли ми з'явимось в присутності нашого Господа Ісуса Христа і вічно з Ним будемо перебувати. Ким ми були? Біблія відкриває для нас те, що ми були грішні, те, що ми були далекі від Божого благословіння у своє життя. Ми ходили кожен на свою дорогу. Ми не були причасниками Божих обітниць, які Він мав для своїх послідовників. Але, дивлячись сьогодні у своє життя, ми радіємо і тішимося, що ми сьогодні отара Його пасовиська. Він є наш добрий пастир, Він наш Господь і Спаситель. І Він сьогодні покликав нас, Він покликав нас, щоб ми були в Його присутності, щоб ми могли зійти на Його гору і могли прославити Його своїми устами. Дорогі брати і сестри, як добре нам розуміти Слово Господнє і бачити різницю, ким ми були, ким ми є, і бачити майбутнє, ким ми будемо. Слово Боже не тільки нам говорить про те, що Бог відкриває для нас. Слово Боже нам показує наглядно деякі приклади із того, що Він зробив для нас, людей, яких Він створив на образ і подобу свою. Звертаючись до Старого Заповіту, самій першій книзі «Буття», починаючи з 6 розділу по 9, прекрасна історія, яку ми знаємо, про яку ми читаємо, і яка насторожує інколи нас. Тому що, як ті люди, які жили на початку, вони стали зовсім далекі від Бога. І Бог навіть жалкував, що Він створив людину. Він посилає дощ із неба, про який ми говоримо, потоп, який вигубив людство, крім однієї сім'ї, сім'ї Ноя. І ось, коли припинився цей дощ, Бог говорить, я складу свого заповіта із вами. Заповіта на вічні віки. І в знак цього заповіту, що не буде більше потопу на землі, це веселка на небі. Дорогі друзі, як прекрасно нам бачити це своїми очима. Знак від Бога. Бог не вигубить людство потопом, коли Він це зробив на початках Біблії, на початках існування людства. В Старому Заповіті ми бачимо ще один наглядний приклад, який ми можемо спостерігати, можливо, не в сьогоднішній день, но це робили наші праотці, як повеління від Бога для того, щоб прийти перед Боже лице. Для того, щоб стати перед Ним неповинними, вони повинні були принести у жертву невинних ягня чи козля. А можливо, і з більшої худоби для того, щоб гріхи їхні були покриті кров'ю невинної тварини. І вони могли знову мати можливість і завірення, що вони прощені Богом Отцем. І це продовжувалося в Скинії, це продовжувалося в храмі, де перебував Бог. І робилось з покоління в покоління. Дорогі друзі, коли ми дивимося у новий заповіт, ми знову ж бачимо
ти видимі знаки про Боже милосердя і Божу любов до нас, людей. І вони такі значні. Ми називаємо це заповіді Ісуса Христа. Перше – це святе водне хрещення. Біблія нам відкриває, що коли ми приймаємо це не обмиття нашого беззаконня і наших гріхів. Це просто обітниця служити Господу Богу у добрій совісті. Це Він і Ісус Христос, який помер за нас. Він дарує для нас можливість бути омитим Його пречистою кров'ю, яку Він пролив, як пречистий агнець Божий, який був предназначений на це від початку закладин світу. Слово Господнє нам відкриває, що коли ми приймаємо святе водне хрещення, і незабаром ми знову будемо свідками цього, ще в очередний раз. Ми бачимо, що ті люди, які погружаються в воду, вони ототожнюють себе зі смертю для цього світу, для смертю для гріха. Вони помирають для себе, і вони воскресають для нового життя в Ісусі Христі. Яка прекрасна заповідь! Веселка, вона не припиняє дощ, але не буде потопу на землі. Жертва приношення ягнят і козлів, і телиць, і биків, і великої рогатої худоби, яка була принесена в жертву перед Богом ізраїльським народом, вона припинилася, тому що Бог звершив досконалу жертву. І та жертва, яка була принесена людьми, вона не змивала їхній гріх, всього-навсього покривала. Водне хрещення не дає нам спасіння, воно просто свідчить для нас і для людей, які спостерігають за нами, що ми спасені по благодаті Господа нашого Ісуса Христа. І Його праведність уже в нас, і ми виконуємо всю праведність, яка предназначена Богом для нас. І що я хотів би зупинитися найбільше в сьогоднішній день? Це видимі знаки, які ми звершуємо, називаючи це вечеря Господня. На столі хліб і вино. Коли ми читали Слово Боже, яке я зачитав, написано, що в ту ніч, як Ісус Христос виданий був, преданий був. Я хотів би, щоб ми коротенько зупинились на цьому. Коли я дивлюсь своє життя, я дивлюся життя людей, які проживають в цьому світі, бачачи нашу неспосібність, бачачи недосконалість, бачачи, що ми пов'язані із гріховним життям, і люди цього світу, вони погрязли в цьому гріховному житті. Навіть на той час, коли Ісус Христос знав, що Він має звершити це спасіння заради грішних людей, Він сам запросив своїх учнів для того, щоб вони перебували в цій вечері Господній. Він дивився на кожного свого учня, і Він розумів, що вони всі залишать Його. Він дивився в очі Петра, який сказав, що я з тобою на смерть. Він зречеться його. Він дивився на свого учня Юду, якому він доручив важливе служіння. Він знав,
що він видасть його, предасть його. І все таки він установлює цю заповідь любові, в якій він бере, написано в першу чергу, хліб, благословляє його, переломлює його і дає своїм учням і каже: споживайте це тіло моє. Дорогі друзі, я розумію, що Ісус Христос, Бог предвічний, зійшов на цю землю, взяв тіло наше, тіло людське, і він став сином людським. І в цьому людському тілі він показав святість, чистоту, безгріховність життя на цій землі. Він зазнав спокуси, він зазнав випробування для того, щоб помогти нам, тим людям, які проходять це в своєму житті, але залишався безгрішним. І коли він переламав цей хліб і дав для своїх учнів, сказав: споживайте це тіло моє. Ви знаєте, що то значить? Це значить те, щоби Божа святість, Божа чистота і Божа праведність була в твоєму і в моєму житті. Ми розуміємо, що саме без Бога ми є ніщо. Без Бога ми спотикаємося. Без Бога ми далеко заходимо від Нього, далеко йдемо на свою дорогу. Але Господь каже: споживайте тіло моє, щоби ви могли жити святим життям на цій землі. Я піду до свого Отця, ви будете на цій землі як свідки про мене. Свідки, як ті люди, які особливі люди, тому що вони живуть святим християнським життям. І далі після цього таким же самим способом він бере чашу і дає для своїх учнів і каже: споживайте, це кров моя. Дорогі друзі, кров, яка тече у наших венах, вона дає для нас життя. Кров, яка пролита, вона лишає людини життя. І Ісус Христос, він каже: це є кров моя. Що сталося на Голгофі? А сталося те, що Ісус Христос до останньої каплі крові віддав її, померши за нас. Повинні були померти ми, но помер Ісус Христос. Помер Він для того, щоб наші гріхи були прощені, щоб ми були викуплені дорогоцінною кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні ми звершуємо це служіння. Коротенько, як нам потрібно підходити до цього? І написано, ми повинні бути гідними учасниками. Ми повинні бути тими, які випробовують себе для того, щоб не прийняти осуд від Бога. І інколи ми звертаємо увагу на те, дійсно ми не хочемо бути осудженими. І, можливо, я стримаю себе від того, щоб не участвувати у спомені смерті Господа нашого Ісуса Христа. Але не це хоче Він. Ми з дружиною маємо наших онуків. Вони дуже часто приходять до нас для того, щоб ми мали спільний обід. І їхні батьки постійно напоминають їм, перед тим, як ми будемо сідати за стіл і споживати їжу, ви повинні піти помити руки. І я розумію це правильно. Тому що, ви знаєте, наші внучки, вони не гнушаються ні черв'ячка, не гнушаються ніякого комашки, вони все беруть в свої руки. Вони беруть своїми руками. Вони не бояться цього, як
можливо, бояться старші люди. І ось тому Ісус Христос, Він не хоче, щоб ми не були учасниками в Його трапезі. Він хоче, щоб ми випробували себе. Як ми випробуємо себе? Ми задаємо собі запитання. Перше, чи я в вірі? Чи я вірую в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, що Він мій особистий Спаситель? Друге, чи я каюся перед Ним в своїх гріхах і провинах, і приймаю віру Його прощення, яке є в крові Його? І коли я це роблю, ми маємо ще деякий час перед тим, як ми прийдемо до цієї трапези, перевірити себе і задати ці питання в своє життя. Дорогі друзі, а для тих, які вірують, що Ісус Христос є Спаситель світу, але не стараються залишити своє гріховне життя і пробувають в цьому постійно, я хочу сказати, будьте обережні. Здержіться від того, якщо ви не хочете залишити свій гріх, і перебувайте в йому постійно, щоб не прийняти осуд від Господа. І тому я заохочую всіх вас із Слова Господнього. Давайте будемо гідними учасниками в спомену смерті нашого Господа Ісуса Христа, щоб Його благословіння прийшло на нас, щоб Його оздоровлення прийшло на нас, щоб Його святе життя було в нас, щоб Його прощення було в нас. Йому хай буде слава. Амінь.
Слава нашому Господу! Слава. Я читаю місце Слова Божого, де ми так завжди читаємо його на таких служіннях. І будемо приступати для того, щоб звершати вечерю Господню. Вечерю Господню буде звершувати брат Володя Гаврилів, так як в мене палець хворий. Я ще скажу слово, і ми будемо йти на молитву. Читаю місце Слова Божого, переді мною брат Василь читав. Це послання апостола Павла до Коринтян, 11 глава, з 23 віршика. «Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав, «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню, негідно буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе і так, нехай хліб їсть із чаші, хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б, та засуджені від Господа караємось, щоби нас не засуджено з освітом». Сідайте, займіть свої місця. Бог нам дарував сьогодні цей гарний день і таку можливість, що ми можемо бути в домі молитви і мати таке особливе служіння. А служіння є різні, правда? Є різні служіння, але служіння спомену смерті Господа Ісуса Христа, переді мною брат навіть говорив Василь, воно є призначене самим Господом Ісусом Христом. Часто люди кажуть, чого ви заставляєте їх ходити в зібрання? Зібрання придумали люди. Бог того не придумав. Брати і сестри, мені страшно, що люди так нині говорять. А так говорять. І написано, що перші християни кожен день приходили в храм. Чого вони йшли в храм? Зробити відмітку? Ні. Вони однодушно були зібрані. Вони молилися. Вони служили Богові. Вони розуміли, що так Бог заповідав, що Бог сказав, щоб йти перед лице Його. Будувалися храми, будувалися скинії, і народ завжди приходив в храм. Брати і сестри, ми повинні ходити в храм Господній, тому що там є присутність Господа нашого Ісуса Христа. І це служіння, служіння спомену смерті, або служіння хлібопереломлення, або причастя, або, як називають, вечеря Господня, це особливе служіння. Особливе служіння. І до цього служіння ми готуємось. Наперед ми об'являємо, що буде піст, п'ятницю ми особливо маємо піст і молитву за освячення. Я хочу сказати, мало ми приходимо на п'ятницю на молитву. Дуже мало ми приходимо. Я не знаю, яка причина для нас прошлої п'ятниці. Прості браття були, но говорили сильне слово. І навіть якби хтось був би до мене підійшов і сказав, чого ти ставиш тих братів, я б сказав, покайся, брат. Покайся, сестро. Тому що Бог говорив до нас. Бог говорить до нас через слово своє, через різних братів, сильних проповідників, несильних проповідників, но говорить слово Боже. І тому-то, як в п'ятницю було сказано, чого ти прийшов сюди? Чого ти, брат і сестра, прийшов сюди? І що ти хочеш на цьому місці, брати і сестри? Я собі так роздумав, думаю, справді, Господи, чого ми прийшли сюди? Що я хочу сьогодні, щоб на цьому місці отримати? Чи я просто тільки так прийшов? Чи я, можливо, прийшов когось осудити? Можливо, когось замітку зробити, що він неправильно висказався, неправильно сказав, неправильно заспівав, неправильно повівся, неправильно одівся? Чого я прийшов сюди? Брати і сестри, друг дорогий, чого ти сюди сьогодні прийшов?
Таке сильне служіння сьогодні при лицем Божим. Сьогодні є хліб і вино. Сьогодні є тіло і кров Ісуса Христа, Сина Божого на цьому місці. Чого ти прийшов сюди? Чи ти прийшов для того, щоб тільки подивитися? Чи ти прийшов для того, щоб простягнути руку свою і не на осудження, як каже Слово Боже? Каже, нехай же людина випробовує себе. А як же ж то випробувати себе? А як же то випробувати? Когось добре випробувати, правда? Когось добре, подивитися на нього, розглянути, і всі недостатки, і навіть складки на лиці ми побачимо в когось. А в себе ми так не бачимо. Но Слово Боже каже, нехай же людина випробовує себе. Хай людина себе випробовує. Апостол Павел звертає увагу, щоб кожен із нас міг би випробувати себе. А як я прийшов сьогодні на це місце? З чим я прийшов? Чого я є тут, на цьому місці? Алілуя! Брати і сестри, давайте ми заглянемо в своє серце. Чого я є тут? Давайте ми себе випробуємо. Ми переглянемо своє життя. Господи, я прийшов перед лице Твоє. Я розумію, я думаю, що ви так розумієте. Коли ми беремо участь в вечері Господній, ми маємо спільність з нашим Господом Ісусом Христом. Через участь в вечері Господній ми маємо спільність з Господом. А як я до цього відношуся? А як я сьогодні прийшов перед це лице? А чи я випробував себе? І каже 31-й віршик, бо коли б ми судили себе, ви знаєте, ще випробувати, ще можна себе, ще можна якось випробувати, а от осудити себе не так-то легко. Когось легко осудити, когось легко признати, що він не правий, когось легко сказати, що він неправильно сказав, що він неправильно повівся, що він неправильно усудити когось. Ну, чи ми судимо себе? Чи ми судимо, друзі, дорогі, брати і сестри, що я неправильно зробив? Ви знаєте, для того, щоб отримати Боже благословіння, потрібно випробувати себе. Потрібно усудити себе самого. Усудити. Можливо, я з кимось неправильно повівся. Можливо, я когось осудив. І навіть цей брат чи сестра не знає, як я його осудив. Але, Господи, я його осудив. Я її осудив. Друзі, дорогі, і Бог сьогодні хоче, щоб ми прийшли би з чистою совістю пред лице Боже. Щоб ми могли отримати спасіння. Дві сили, брати і сестри, є на цьому місці. Дві сили є в зібранні. Одна сила каже, що прийми благословіння Боже, прости йому, не згадуй, можливо, покайся, можливо, попроси прощення. А друга сила – ні, він не достойний, щоб ти цього зробив. Вона не достойна, щоб ти цього зробила. Чи зробив? Ні, не роби цього. Хай собі думає, хай собі гуляє, хай собі йде так, як воно йде. Дві сили є. І до якої сили ми сьогодні пристанемо? Є сила Божа і небожа сила. І тому то хай Бог нам допоможе, щоб ми правильно могли би орієнтуватися, щоб ми могли би сьогодні, і каже Слово Боже, через це споміж вас є багато хворих і недужих. Через що? Тому що неправильно участвуємо в вечері Господній. Я не хочу сказати, що є наказання за хвороби. Що ми отримуємо хвороби. Це неправильно. Я не хочу це сказати. Є хвороба, де часто ми отримуємо її із-за нашого неправильного життя. Навіть із-за нашого неправильного харчування ми отримуємо хвороби. Це є наша така відповідальність. Є моменти, де хвороба є для слави Божої в нашому житті. Но є хвороби, де Бог порою посилає для того, щоб ми зупинилися на нашій дорозі, щоб ми могли би сказати «Стоп! Хватить! Господь! Неправильно йшов! Неправильно думав, розсуждав!
Можливо, по тій причині сьогодні ось це сталося, друзі дорогі, тому то до хворіб треба правильно відноситись. Але Слово Боже каже, коли ми робимо це байдуже, коли ми прийшли сьогодні в зібрання і сидячи на цьому місці, ми не думаємо, яке зібрання, яке сьогодні служіння на цьому місці. Ми просто собі прийшли по обікновенню на це місце і беремо участь в вечері Господні по обікновенню. От тоді ми приймаємо то щось від Господа. Тоді ми приймаємо щось від Господа. Тому-то це важливий момент в нашому житті, щоб ми підійшли б із чистою совісті, щоб ми себе випробували, щоб ми себе осудили, щоб Божа благодать була б на нас. Ви знаєте, багато людей, багато є свідчень в нашому зібранні, де люди отримали оздоровлення під час вечері Господньої. Скажіть мені, брати і сестри, Хіба вони так просто по обікновенні отримали? Но вони розуміли, що коли вони возьмуть цей кусочок хліба, вони розуміли, коли вони возьмуть цей глоточок ось цього вина, що це є кров Ісуса Христа. І вони отримають оздоровлення. І згідно їхньої віри вони це отримали. Слава нашому Богу! Тому-то це є важливий крок, це є важливий момент, щоб ми розсуждали, ідучи на таке служіння, ми особливо готувалися. Тому що на цьому місці є Господь, на цьому місці є присутній Дух Святий. Я бажаю вам Божого благословіння. Я бажаю, брати і сестри, щоб наша віра вона була б жива і діяльна. Щоб ми не були б просто віруючі люди. Щоб ми не були просто прихожани, ось ідучи в ту церкву першу українську. Ну я би хотів би, щоб ми були живе каміння, яке будується в дім духовний на священство святе. Тому що це будує ту церкву Ісус Христос. Хай Бог нас цьому благословить. І часто люди кажуть, ви знаєте, що я не відчуваю Христа в зібранні. Якесь таке слабеньке зібрання. Я хочу сказати, це залежить від нас. Особливо це залежить від кожного із нас. Як я прийшов на це зібрання? Як я прийшов підготовлений? Чи я вірю, що Ісус Христос є Син Божий? Ми можемо вірити в Бога, ми можемо вірити, що да, прийшов Він на землю, да, Він помер, висів на хресті Голгофі. Ну чи ми віримо, брати і сестри, що після молитви цей хліб являється в духовному тіло Господа Ісуса Христа? І я його приймаю як собі просто, як взяв хліб, чи я його приймаю як тіло Ісуса Христа, і я получаю спільність з нашим Господом. В той момент я дивлюся на жертву Ісуса Христа, на Його ізбите і зранене тіло, на висяче на хресті Голгофі, на Його пробиті руки і ноги, на Його пробитий бік, де капає кров Сина Божого Ісуса Христа. Чи я там роздумую, чи я просто так беру і думаю, якби скорше зібрання закінчилось, якби вже скорше піти із цього місця. Якщо ти так роздумуєш, брат, як брат Василь казав, будь обережний. Не бери цього. Розсуждай справедливо, сестра друга. Розсуждай іскрено, як каже Слово Боже, щоб нам мати ось цей характер Христів. Можливо, щоб нам, як Слово Боже каже, коли ми пише пророк Ісая, коли ми постимось, щоб ми відпустили із замучених на свободу. Ось те всередині, що в нас порою мучить, що вона в нас порою достає, можливо, щоб його освободитися, щоб нашу душу зайшов би Господь, щоб наш храм сердечний зайшов би Дух Святий. Я вірю, брати і сестри, коли Дух Святий буде жити в нашому серці, ми будемо любити друг друга, ми будемо бажати добра друг другу, ми будемо благословляти друг друга, ми ніколи не будемо проклинати, ніколи не будемо бачити чужих недостатків. Ми не будемо бачити, я навіть скажу і більше ще, навіть ми не будемо бачити одежі на інших людях, тому що ми будемо жити згідно Слова Божого. Ми будемо мати Божу присутність і характер нашого Господа Ісуса Христа. Тому-то хай Бог нас цьому благословить, щоб ми достойними були б, щоб ми мали, брали б ось це
спомин смерті Ісуса Христа для нашого спасіння, для нашого життя. Хай Бог нас благословить, щоб не було проблем в нашому житті, щоб не було би ось цих хвороб, щоб не було би ось цих таких випробувань в нашому житті, які порою ми часто напрошуємо Господа на свої думи і для себе. Хай Бог на цьому благословить. Ми будемо йти до молитви. Ми будемо молитися до нашого Господа і просити, щоб Господь благословив би нас, щоб Господь укріпив би нас в вірі, уповання на нашого Господа Ісуса Христа. Я розумію, можливо, це слово є тверде для нас, но дасть Господь, і ми його пережуємо. І ми зрозуміємо, на якій ми дорозі сьогодні. Ми зрозуміємо, на якій ми шляху сьогодні. Ми зрозуміємо, що границі наші розмиті забагато. І ми побачимо границі Господні, які ось тут є. І ми будемо йти за Господом. Бог нас благословить, укріпить. І хай Бог нам дасть мудрості у всьому. Йому хай несеться слава навіки. Амінь. Молимось. Алілуя. Слава тобі, подяка, мій Спасителю, мій Боже. Хвала тобі, Ісус. Я дякую тобі за твою турботу. Я дякую тобі за Дух Святий. Я дякую тобі, Господь, за твої благословіння, які ти посилаєш для кожної з нас. Я дякую тобі, Боже, ти віднайшов нас, Ісус. Ти спас нас і оправдав, Боже. І тому такий час я прошу, Боже. Дорога церква, всі скажемо слава нашому Господу. Благословений Господь, браття багато сказали, як ми маємо підходити до спомину смерті нашого Господа Ісуса Христа. І ми зараз вже будемо приступати до цієї святині. Євангелія від святого Матвія, 26 розділ, 26 вірш, каже такі слова. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб, і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав, прийміть, споживайте це тіло моє. Дорога церква, ми бачимо, це є хліб. Каже Слово Боже, що Ісус узяв і поблагословив. Ми йдемо до нашого Господа Ісуса Христа і будемо просити, щоб Він благословив цей хліб, де ми розуміємо, це є тіло нашого Господа Ісуса Христа. І каже, взяв і поламав. Молимось, дорога церква. Хвала тобі, наш святий Господь Ісус Христос. Алілуя тобі. Алілуя тобі, Отче Небесний, Боже Святий. Абба, Отче, ми взяли цей хліб, Господь Божий, і приносимо перед тебе, святого Господа, Господі. Його випікали, Господь Боже Святий, його обробляли, Господі Боже Святий. І ти це переніс за нас, Господь, за мене, Господі Ісусе. І я вдячний тобі, Господи, кентура барата, абба, Отче. Я вдячний тобі, Ісус Христос, що ти залишив славу неба і зійшов на цю землю, взявши тіло людини, Господь. Абба, Отче, переніс всі знущання, оплювання, Боже, бичування і всі зневаги, які були на тобі, Ісус. Но саме більше, Господі, що ти пішов на хрест Голгофи добровільно, Абба, Отче, Дух Святий, моли прийти ангели і захистити тебе, Господі. Но ти звершив свою місію, Ісус Христос, щоб примирити нас з Отцем Небесним. І ми просимо благослови цей хліб, Господі. А в очі благослови братів і мене, які будемо ламати, Господі Боже Святий. Благослови братів, які підуть перед народ. І ми просимо благослови народ, який буде брати кусочок цього хліба, де є тіло Твоє, Абба, Отче. Алілуя, Дух Святий. Абба, Отче, хай ім'я Твоє буде прославлене в усьому, Ісус. Алілуя, ми поклоняємось і ми славимо Тебе, могутнього Бога Ісуса Христа. Ми воздаємо Тобі хвалу і подяку. Алілуя, алілуя, слава Тобі. Благословен Господь і благословене ім'я Твоє. Алілуя Тобі. Вся слава Ісус Христос належиться Тобі. Отець, Син, Святий Дух, повіки. Амінь.
Аллилуйя. И взяв, и поломал. Авоч. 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 Брати, будь ласка, висвітіть слова. Споживайте це тіло моє. Дорогі браті і сестри, ви бачили хліб. Зараз це є кусочки хліба, яке було братями, ми поламали. І зараз браття підуть і будуть подавати вам. І каже Слово Боже, це є тіло нашого Господа Ісуса Христа. Як браття наголошували, браття і сестри, розуміємо, що ми беремо цей кусочок хліба, а це є тіло нашого Господа Ісуса Христа, яке було так збите, зневажене і опльоване. Участь в спомині мають право брати ті, хто в дорослому віці прийняли водне хрещення. Якщо є гості, ви в дорослому віці прийняли водне хрещення, хто не є на замітці, ви можете участвувати в спомині смерті нашого Господа Ісуса Христа. Хай Бог всіх рясно благословить. Браття, будь ласка. Сестри говорили, що вони мають пісню заспівати. Ліна, Наталя і Віта. Якщо ви готові, будь ласка, зараз ваш час.
Тебя, умирал Иисус за Тебя. За Тебя на кресте, как разбойник, висел. Ты не любишь Его, но Тебя возлюблял. Он сам избрать, оставляя того, кто пролил свою кровь ради жизни твоей. И тебя не дороже, поверь, для него. Сколько раз клятву слова его распинал, смешкой плати, но с любовью от слова отца умолял. Прости ему, кровь за него я пролил. Что же есть в этом мире превыше любви, той, что все для тебя даже жизнь отдала? Что еще для тебя есть ценней, назови? Только жизнь выше этой любви не нашла. Старші люди, вам тяжко стояти, ви вже прийняли участь в помені. Будь ласка, можете сісти. Якщо треба сісти, сідайте. Хто бере крошечку хліба, навіть якщо впало вам, то підніміть ту крошечку, не лишайте так. Це є святиня. Ми сьогодні, я так сижу і роздумую, священник, він входив в святе святих, дорогі браття і сестри. Це є святе святих, де ми входимо до нашого Господа Ісуса Христа. Це є святиня, і ми повинні роздумувати, дорога церква, що нам Господь дозволив торкатися тіла нашого Господа Ісуса Христа. Це є велика заплата, це є великий викуп наш і життя вічне, яке обіцяв нам Господь Ісус Христос.
Давайте будемо в такому дусі молитися, просити Бога, хай Він надалі пробуває з нами, Його присутність, Його сила Духа Святого. І хай вся слава буде Богові. Аллилуйя. Аллилуйя, тобі, Господи, слава тобі, Боже. Аллилуйя, тобі, Господи, хвала. Участвовали. Будь ласка. Дякую.
А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Слава нашому Господу! Ми будемо молитися над чашою, і молитву звершить наш пастир, брат Василь Лостюк. Молимось. Вічно живий і святий Господь. Алілуя тобі. Отець наш Небесний, ми йдемо до Тебе в молитві. Ми вдячні Тобі за таку можливість, яку Ти подарував для нас у цей день мати спомин смерті Твого Сина, нашого дорогого Спасителя Ісуса Христа. Ісус, я вдячний Тобі за Твою пречисту кров, яку Ти пролив на Голгофі. Я дякую Тобі за цю можливість, яку Ти даєш для нас, звершувати цю заповідь від Тебе. Господи, ми підносимо ці чаші нового заповіту в Твоїй крові, яка була пролита на відпущення наших гріхів. Дякуємо Тобі, Ісус, дорогий, за те, що Ти пролив її заради нас, щоб наші гріхи були прощені, щоб ми мали спасіння Твоє, Господь, і сьогодні діти Твої благоговінні приймаються святе причастя. Благослови всіх нас, Господь дорогий. Нехай Твоя благодать і сила Твоя зійде на нас, і ми переживемо Тебе серед нас в силі і славі. Просимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хто приймав участь в хлібі, можете приймати участь і в спомені брати чашу. Хай Бог благословить. Братя, будь ласка. Брате, висвіть слова, будь ласка. Чашу взяв, благословив, сказав, що кожен учень з неї пив, і милість не скінчила ще твоя. Святуй мене, Господи, за
Слава Господу! Передавайте, будь ласка, чашу акуратно один другому. Якщо треба комусь потримати, будь ласка, потримайте. Це є святиня. Як сьогодні наголошувалось, коли ми беремо з вірою, браття і сестри, це є кров нашого Господа Ісуса Христа. Як ми чули неодноразові свідчення, хто участвував у спомені смерті нашого Господа Ісуса Христа, отримував ісцілення. Якщо ти сьогодні є хворий на цьому місці, прийди до Ісуса Христа, а Він має силу ісцілити від всякої хвороби, бо Він є наш Господь. Він є живий наш Бог, якому ми поклоняємось, і Його ім'я хай буде прославлене во всьому. Амінь.
Братья и сестры, мы никого не минули с чашею. Якщо минули, будь ласка, скажіть, братья підійдуть. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця. Слава нашому Господу! Браті і сестри, ми маємо цю надію, що там в царстві нашого Господа Ісуса Христа це буде нова трапеза, нове вино. І ми не знаємо, як сказати, як воно має бути, але знаємо, що буде нове, як сказав Ісус Христос. Каже, я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму. Новим питиме. Тому, браті і сестри, надія наша – Царство Небесне. І зараз молитву звершить наш служитель, брат Коля Годомський. По молитву подяки. Будь ласка, Коля. Ну, молитву подяки. Завжди благословений наш Боже, в ім'я Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа, ми стали перед